Привіт, Да. Тарас. Радий нарешті з тобою зустрітися трошки після свят. Хотів би сьогодні з тобою поспілкуватися про нашу співпрацю, обговорити наш кейс, як ми вирішили питання, які в тебе виникали, як інтегрували GSD, як проводили індивідуальний ресерч ринку, який ефект це дало. Мгм. І, напевно, правильно буде почати з того, що запитати тебе, хто ти, власне, є, чим ти займаєшся, як ти сюди потрапив, як ми познайомилися. Давай почнемо з того, А, хто ти, чим окей, займаєшся. окей. Привіт, Маріан. Також радий тебе бачити після свят. І не буду тоді тягнути вступну частину. Давай по справі, як то кажуть. І мене звати Тарас, я є UI/UX дизайнер, і я займаюся тим, що створюю різні інтерфейсні рішення, різні дизайн-продукти для стартапів. Мгм. Для стартапів різних MVP рішень. Переважно це є фінтех індустрія, це є DeFi, це є крипто, це є AI. Мгм. І, власне, моя задача це створювати класні для них продукти згідно стартаповських принципів і підходу. Я позиціоную себе як незалежний індивідуальний спеціаліст, але нікому не секреті, думаю, в мене є команда, яка мені допомагає з усім справлятися. По тій причині, що одна голова це добре, але коли є кілька, це набагато краще. І Ой, вигідніше. да. В Ну, це числі 100%. 100%. Добре, дивись, я би хотів тебе. Давай так, розкажи трішки про композицію своєї команди, своєї агенції на Upwork. Чим ви, в принципі, які у вас зараз на етап, коли ми почали працювати, були пріоритети, з якими викликами ви зіткнулися, які цілі собі ставили? Почнемо з того, що на старті ця вся історія з командою почалася в серпні 2023 року. До того часу я 4 роки працював як фрілансер, як Мгм. індивідуальний спеціаліст, в принципі. І про команду десь тільки мріяв, розумів, що потрібно, але все ж таки, я гадаю, це такий момент, який це приходить з часом, це приходить з досвідом. І раніше цього не було, по тій причині, що не вистачало можливо досвіду. Зараз він є, зараз все добре. Я прийняв рішення рухатися в цьому напрямку. І коли це все починалося в серпні, я був один, Мгм. і моя задача стояла, якось треба вирости до команди. А яким чином було дуже багато гіпотез, Мгм. і одна з них звучала так: мені треба делегувати. Скажу, як є, по моєму типу особистості, мені дуже важко, щоб делегувати було завжди. І я розумів, що єдиний спосіб це делегувати, це себе загнати в екстремальні умови. І задача була це назбирати таку велику кількість задач і проєктів, яку я просто фізично не зможу витягувати і Мгм. буду змушений делегувати. Мгм. І моя задача, якби була основна, це лідген. Це хороша лідогенерація, стабільна, і за рахунок цього ріст команди в людях. І таким Мгм. чином, в мене перше було, я наняв 2 лідгенів, а після цього вже помаленьку розростався, і зараз у нас 2 лідгени, 2 дизайнери, і виходить я, виходить, як знаю, арт-директор, SEO і все в одному поки що. Ще думаю, як це все делегувати, власне, але на даний момент це 5 людей. Я б сказав, інхаус. Ну Мгм. і звісно, є багато підрядників, які допомагають нам десь так, якби аутсорс команди, нам по маркетингу, по ще чомусь, наприклад, по якимось розробницьким задачам тощо. Мгм. Я зрозумів. Тобто, можна сказати, що ти вирішив спочатку збільшити об'єм робіт, які заходять на агенцію, а вже тоді, грубо кажучи, добирати людей під Так, коли ти будеш розуміти вже математично краще, який об'єм робіт виростає за місяць, для того, щоб так. розуміти, що вони в тебе не сидять на бенчі. Так, абсолютно правильно. Тобто я Києві трошки працюю зі стартапами Мгм. і взяв для себе модель Lean стартапу, тобто Мгм. економічного Мгм. стартапу, коли ти відверто з лайна і палок складаєш всі процеси, і потім, коли щось зламається, ти починаєш це замінювати нормальними деталями. І в якійсь мірі це так і було. Тобто я старався не спочатку найняти 150 людей, сумувати мільйон процесів і не мати в результаті нічого. Я Мгм. старався перше мати все, щоб потім це все вже розподіляти і щоб вирішувати проблеми не наперед, а чисто тоді, коли вони виникають. Тобто якось так це було. Я зрозумів. Ну, от, такий так це шлях класичного українського малого бізнесу. Так, я б сказав Е, так. але я можу з тобою погодитися, це хороша ідея. Спочатку збільшити об'єм робіт, які ти можеш продукувати в місяць, а вже тоді якби вибирати людей під задачу, а не навпаки, вибирати людей і шукати їм задачу. Так, абсолютно правильно.
Добре, тоді я напевно перейду до наступного логічного питання. Це яка стояла, от я розумію, що стояла перед тобою проблема знайти рішення, яке дозволить збільшити кількість людей. Коли ми з тобою зустрілися перший раз, ти якраз був на етапі відбору власне лідогенераторів, щоб забезпечити цей об'єм. Які в тебе тоді, конкретніше, які виникали в тебе проблеми, які складнощі на цьому шляху були? Їх було кілька насправді, і почну з того, що все ж таки за моїх 5 років досвіду я 3 провів на опорку, можливо, ну, майже 3, давай так, майже 3. І все ж таки постійно старався прокачувати себе, знання, якісь різні матеріали тощо. Ну, типу, я гадаю, що все ж таки я розбираюся в опорку непогано, можливо, навіть вище середнього, але окей, я от наймаю нових людей. Як мені передати ці знання їм? Тоді причині, що мені треба, щоб вони вже працювали, тобто немає часу там на рік-два вони вчитися, мені треба вже результат. Ну, а я брав людей, які були зовсім без досвіду. Вибач, ти маєш на увазі людей кого саме? Лідогенераторів. Так, від Ага. генераторів. І тобто треба було якось передати правильно знання, і це була перша проблема. Ну, а друга проблема, все ж таки, я гадаю, це було вже коли не почали працювати, я б сказав, це був відбір проєктів по Мгм. тій причині, що ну окей, ми там вже отримали знання, вони, в принципі, орієнтуються, але саме весь мій KPI в якійсь мірі і вся ця історія вона побудована на базі того, наскільки якісно вони знаходять проекти, наскільки якісно вони пишуть, не що пишуть кавери, а просто знаходять проекти. Мгм. І це була проблема, тому що ну, я можу буквально з одного слова зрозуміти, чи це моя робота, чи це не моя робота. Вони цього не можуть. І це була велика проблема, тому що ну, буквально перший місяць-півтори ми витрачали на цю калібровку, щоб вони чітко розуміли, який проект ок, який не ок. І це була така друга велика проблема, я б сказав. Мгм. Ну, це класика ситуації насправді, тому що досвід нічим не заміниш, і людей, особливо якщо вони не стикалися з апворком, або навіть якщо не стикалися з апворком, але в твоєму випадку, наприклад, не стикалися з UI UX як таким, вони не розуміють специфіки тої ніші, вони не розуміють, як правильно диференціювати там проект, він на сід-пресід стадії, він схожий на стартап, не схожий на стартап. Це доволі складні, я розумію, штуки. Добре, дивись, тоді питання такого плану, як, власне, після того, як ми з тобою зустрілися, я б хотів, щоб ти описав, як ми почали вирішувати ці проблеми, і які, власне, кроки ми вжили, як твій досвід з GSD відбувався. Угу. Ну, все почалося з того, що ми зідзвонилися, власне, де ти мені розказав на вступному колі більше інформації про сам GSD, про його якби value для бізнесу, для генерації. Ну, це в якійсь мірі це так і є, це абсолютно новий продукт. І я якби в опорку доволі непогано розбирався, але все одно для мене було цікаво, що ж такого нового, як стартап-ентузіаст, що ж такого нового ну, робиться зараз. І, власне, вивчили з нашого стартового дзвінка, після цього ти мені дав трішки потестувати сам продукт. І далі ми вже почали так більш повноцінно над ним працювати. І, власне, перше, скажу, це дуже цікава історія, тому що вона в якійсь мірі триває не один день, не два, не три. Там Ми вже почали достатньо працювати давно. в GSD. І, звісно, суть GSD в чому? Він допомагає краще знаходити роботи, ефективніше, більш автоматизовано, я б сказав, і незалежно від ніяких там настроїк Upwork, RSS і тому подібне. Тобто це дійсно унікальна в якійсь мірі історія. І почався весь мій цей процес з того, що я вже почав залучати GSD з самого старту, і в якійсь мірі мені вдалося автоматизувати певний процес пошуку проєктів, по тій причині, що я створив фільтри наперед, Мгм. і не так шукали проєкти, як вибирали їх. От Мгм. чому була це основна Так. відмінність. І, власне, це була основна, мені здається, така перевага GSD, і він нам допоміг вивільнити дуже багато часу Мгм. в цьому плані. Ну і плюс, що сам процес, бо питання було, як ми все це почали. Після вступного дзвінка був хороший онбординг, який допоміг легко розібратися в тому, що ж, власне, я можу тут налаштувати. І я пригадую, що з того часу я постійно консультувався з тобою, бо було дійсно трошки важкувато на старті десь зрозуміти, Мгм. що Однозначно. як має працювати. Ну і мені здається, дуже важливим кейсом я не до кінця розумів, хто є взагалі моїм цим таким ICP і які є от сильні мої сторони. Але це в якійсь мірі вже інша історія. Якщо говорити в загальному про сам старт процесів, то це була така, я б сказав, за ручку історія, коли мене провели і ці всі речі показали. І якщо говорити навіть одразу на результат, бо цікаво ж чути і результативність, Звісно, в першу тобто чергу. це вивільнило, ну, на старті це вивільнило половину часу на пошуку проєктів, Мгм. і відповідно
виділяється половина часу, то його можна чимось зайняти іншим. Наприклад, ми натиснули на якість каверів і тому Звісно. подібне. І, власне, GSD виконав цю роль, тобто він допоміг автоматизувати процес. Він, що дуже важливо, він зменшив кількість помилок. Тобто, ну, я чув дуже багато кейсів, коли гени подавалися, ну, я не знаю, в Ти мене напевно UI UX. маєш, ти напевно маєш на увазі під помилками якість перекваліфікації, власне. Так, Коли так, так, так. Тобто, коли він генуть, він ми робимо UI UX, і він, Мгм. наприклад, подається, я не знаю, на Shopify розробку. Ну, це ж абсолютно різні речі, і мені допоміг GSD практично уникнути повністю таких помилок, їх не виникало ще, коли гени подаються абсолютно на якусь іншу історію, тому що вона просто нам не попадалася. І таким чином це теж дуже великий value, який я отримав зі старту, я б сказав. Круто, круто. Насправді, та історія, яку ти описуєш, це прямо, ну ми вже з тобою колись говорили, що це прям те, як ми з точки зору бізнесу, як люди, які самі працювали на Upwork, самі подавали. Я, власне, і пости писав, і як керівник агенції керував процесом. Тому я, в принципі, і людей наймав, тому я розумію, які там проблеми стикалися. І от, власне, це прям один в один ті проблеми, з якими стикався я. Тобто складність віднаходження лідогенератора, і потім ти йому повинен пояснити, він не повинен робити помилок. І якби весь цей час, поки ти його вчиш, він якби ти теж йому платиш заробітну плату, і в тебе там відповідно падають показники, тому що поки він не виходить на пік своєї ефективності, на плато, можна сказати, після якого він вже і не прогресує, але не регресує. Тобто це все насправді багато ресурсів і часових, і грошових, і так далі. Дивись, Так, так. це, грубо кажучи, вся історія, яка в нас з тобою відбувалася до того, як я почав займатися уже індивідуальними дослідженнями ринку. Ще я би хотів, щоб ти підняв трошки питання якихось, можливо, цифр до того, як в тебе було, до того, як ми зайнялися індивідуальним дослідженням ринку і відповідно створенням системи фільтрів в GSD вже на основі даних. Мгм. Як в тебе, от з точки зору цифр, до цього моменту відбувалися конверсії, наприклад, там з пропозала в відповідь і так далі? Угу. Ну, коли ми вже налаштували GSD на старті, тобто до глибинного дослідження, я б сказав, що в мене конверсія була, якщо говорити з пропозала в відповідь, вона була приблизно 13%, 11-13%. Мгм. Якщо говорити власне, вже з відповіді в інтерв'ю, ну там стабільно 60%. Мгм. І відповідно далі вже якби кваліфікація ліда, тобто чи він підходить, чи не підходить. Ну там теж було, в принципі, десь так приблизно 60%. І ну далі в продаж, ну, з пропозала тут важко сказати, але мені здається, якщо я так скажу, за місяць середня цифра запропозована в продаж, Мгм. вона була 2-3%. Тобто це була от стандартна вся історія в плані цифр. І ну, на об'ємі вдавалося відправляти в день ми відправляли по 12-13 пропозалів, інколи 15. Ну, тут трошки важко, я не є математика, але можна орієнтуватися. В день було 15 пропозалів, ну Мгм. рахуй 2-3% в місяць виходило продавати з цієї своєї кількості. Я зрозумів. Дивись, а от на твоєму об'ємі, ну, якби ясно, що в кожного бізнесу, в кожної ніші, в кожного агентства свої середні чеки, свої напрямки діяльності і тому подібне. От скільки тобі вдавалося в середньому тут проєктів в місяць завести уже? Я б сказав, два проекти 100% заходить в місяць, заходило і заходить. Тобто, і це якраз, в принципі, я просто не беру проекти там, на день, на два, на Ні, ну три. Ну, це це не зрозуміло. моя. Це вже Так, більше. проект вилітає, він заходить на місяць, на два, на три. Ну і рахую, я б сказав, твердо два проекти в місяць є. Мгм. Тобто це стабільність дає тобі такий ріст, Так, грубо кажучи, через LTV. так, так, Я правильно. зрозумів. Добре, давай тоді зараз поговоримо про те, як ми, по-перше, почали займатися індивідуальним дослідженням, Мгм. і яку трансформацію це все дало в ту систему, яку ми вже мали до того. Окей. Це класна насправді історія по тій причині, що я готувався, ну, всі знають цю таку різдвяну просадку, Мгм. і я тільки якби запустив ці всі процеси, ніби це все устаканив, окей, кльово виходить. Так дуже, ну, і гордий, що все виходить, але і страшно, бо не хочеться, щоб перестало получатися. Звісно. І я вирішив зайнятися такою історією, як, ну, зрозуміти взагалі, чи я роблю правильно. Тобто, Мгм. в мене є записи по всім пропозалам від серпня місяця, Мгм. тобто деталізовано кожен цей. І я хотів подивитися, наскільки, от, ну, де я сильний, де я слабкий, що я роблю правильно, що я роблю неправильно, які мої конкуренти. Я хотів зробити таку повну диверсифікацію всього того, що роблю. Мгм. І це, в принципі, і була мета цього дослідження. Я хотів зрозуміти, по-перше, що роблю я, а по-друге, що треба ринку,
Мгм. і особливо в моєму ринку, тому що я ж таки говорю про своїх клієнтів як про свій окремий ринок. І щоб я знайшов якісь там ключові точки, де я можу з ними мечитися ще в кращому форматі. Це була, мені здається, мета цього дослідження. Я зрозумів. Дивись, тоді я спитаюсь в тебе так. Ти тільки що описав мету. Які результати ти отримав? Я, власне, провів тобі дослідження, представив тобі результати. Ти побачив зріст свого ринку. Мені от просто цікаво, я думаю, що як і більшості цікаво буде почути, як це повпливало на тебе як на фаундера, як ти подивився на взагалі свою нішу, свої домени і на те, чим ти займаєшся в розрізі самого Upwork в його екосистемі. Це дуже унікальна історія, я знову це скажу. По тій причині, що процеси вже були устаканені, от умовно, і все, система працює, і хочеться її покращити. І, власне, яка була система? От наведу просто буквально два інсайти, тому що я Мгм. ще в процесі переварювання всього того, що отримав. Це не є такий маленький масив інформації, як хтось може подумати. Це мільйон різних думок і гіпотез. І, власне, от основна, наприклад, от у мене працюють лідгени з понеділка по п'ятницю. І Мгм. п'ятницю я стараюся давати такий трошки вже відгул, ну, бо п'ятниця, розслабтеся. І все. А провели дослідження, і ми побачили, що по всіх моїх доменах практично максимально просто там половину більше вакансій появляється в п'ятницю, в суботу і в неділю. Якраз дні, коли мої льгені відпочивають. Тоді питання, але ну, чого переживати, якщо появилося в неділю, то в понеділок закриєш ту вакансію, що тут такого? Але ідея полягає в тому, що згідно дослідження ми виявили, що 4 години і 56 хвилин середній час вакансії. Тобто вона відкрилася, за 5 годин вона вже закривається. Відповідно, ну, в понеділок, все, що було в п'ятницю і в суботу, вже просто фізично не попадає. Може, щось там з неділі лишається, але воно теж в більшій кількості, ну, просто прогорає вже. І таким чином ми пропускаємо буквально половину нашого потенціалу по тій причині, що ми ну, стріляємо не в ті дні, коли це потрібно. І це буквально два от ключових інсайти. Ну, плюс далі сама демографія по часовим поясам. Тобто чітко маємо зараз аналітику, в які дні, в які години, в яких країнах появляються наші проекти. І для себе вивели, наприклад, що нам треба працювати, ідеально працювати. Ми це розуміли, але вже ми маємо підтверджену інформацію, що нам треба працювати. Один день має працювати в першу якби зміну, Мгм. а інший ну, по тій причині, що більшість наших клієнтів все ж таки це є США, і це не просто США, там Нью-Йорк, наприклад, а іменно це західне узбережжя, Каліфорнія, Лас-Вегас. Тобто в якійсь мірі так вийшло, що от теж дослідження по демографії, є от список міст, де найбільша кількість наших потенційних клієнтів, і вона якраз більше західне узбережжя, Сіетл, наприклад, і тому подібне. І таким чином це теж дає нам дуже великий буст в плані розуміння того, в який час нам потрібно бути там, і в який час нам потрібно хантити наших клієнтів. Мгм. Плюс також щодо дослідження, я розумів, хто є мій клієнт, але я його не розумів досконало. Мгм. І в мене навіть підкрадалися думки, що можливо на Upwork нема того, чого я шукаю. Мгм. А дослідження того зрозуміти, ось скільки вакансій, наприклад, скільки компаній там мають яку кількість людей в Штатах, ну в штаті, наприклад. Умовно, я цілюся все ж таки в стартапи на ранніх стадіях, і мені прикольніше, коли клієнт, ну його команда складається не більше, ніж троє людей, Мгм. наприклад. І згідно досліджень ми підтвердили це, тобто ми бачимо, що таких клієнтів є більшість на Upwork, і це говорить лише про доцільність ще більше занішуватися в даний сегмент Мгм. і працювати на Upwork далі як основним каналом продажів по тій причині, що ну, власне те, що ми цілимося, воно там є. Мгм. І це теж результат. Ну і, мабуть, останнє, що я отримав, як фаундер, я не можу обмежуватися чимось одним. Умовно, каналом продажів по тій Мгм. причині, що це може привести до потенційних ризиків і тому подібне. Треба рухатися в різних напрямках теж. І дослідження дало детальний портрет мого потенційного клієнта, мого ICP. І плюс це результати дослідження є максимально гнучкими. І я їх можу і залучити в LinkedIn, що я дуже сильно хочу вже почати з нового року. Ну і це можна ще знайти якісь додаткові канали продажу, де я можу залучити дану інформацію і ну, продавати на нових ринках, продавати краще. І це, мабуть, і також є основна вигода. Це те, що це не є інформація, яка вийшла заточена під Upwork, тому що це не було Маріан, мені треба провести дослідження мого Upwork. Це було більше, мені треба зрозуміти, хто мій клієнт і чи він є взагалі на Upwork, за тої інформації, яку ти можеш проаналізувати. Ну і в якійсь мірі ми ці результати і отримали, тобто ми зрозуміли, хто наш клієнт, і зрозуміли, чи він є на Upwork, і головне, коли він там є. І коли він ну, найбільш вразливий до того, щоб щось купити. Отак. 100%. Як я тобі говорив раніше, після дослідження, а, що власне Upwork це ж не є якась закрита система, яка там працює на планеті Марс,
і земляни на неї не попадають. Це ну, якби ті самі клієнти, які існують на Upwork, вони існують в звичайному світі, просто вони приходять на Upwork, тому що вони ну, мають звичку, вони, грубо кажучи, довіряють цій платформі залучення. Так, От, тому, якщо ці клієнти там є, і якщо їх там можна вивчити, то їх можна екстраполювати і на канали залучення поза Upwork. Просто намагатися їх знайти, прогріти і залучити до того, як їхня потреба їх буде штовхати піти, наприклад, на Upwork. абсолютно Тому вірно. розумію тебе. А з питанням, коли ми з тобою говорили про середній час закриття роботи, коли я його вирахував, то я ще собі перевіряв, як взагалі, ну, я брав просто якийсь там вибірку робіт цільових, які падали по фільтрах, ми зараз до них наблизимося. І я дивився, ну, за який час вони закриваються, і я дивився, скільки подається на ці роботи. І от, власне, я зрозумів, що є середній час, і ну, якби це очевидно не звучало, він середній. Так? Може бути менше, може бути більше, але проблема в тому, що якщо цю роботу поставили в суботу, а ми на неї подаємося в умовний понеділок або вівторок, окей, ми на неї ще можемо податися. Просто ми, по-перше, ми програли швидше за все боротьбу за перше враження, тому Так. що клієнт, він швидше за все не сидів. І якщо це, наприклад, в твоєму випадку маленькі компанії, маленькі стартапи, та, у них обмежена кількість як і грошей, так і часу. Тобто люди швидше за все працюють на тижні десь, на вихідних вони пишуть власне пости робочі. І коли вони мають час, вони тоді проводять співбесіди і так далі. І так далі. Коли людина створила цей шорт-список, там в умовних, якщо там мені впало 40 пропозалів, і я з них там відібрав умовно. Ну, пройшовся просто 35, склав собі там 5 кандидатів, які мені найбільше подобаються. Окей, там допадуть ще кандидати, але я вже стільки часу і зусиль провів з цими 5, що мені вже просто психоемоційно дискомфортно ще докидувати когось іншого, думати там і тому подібне. Швидше за все, якщо вони в шорт-списку, вони вже щось розуміють і знають. Ну, принаймні по тому, який офер вони мені написали на мою потребу і яке портфоліо воно прикріпило, наскільки це те, що я хочу бачити. Так, так, абсолютно. Дивись, тоді ще, раз ми вже цього торкнулися, хочу поговорити з тобою за нові фільтри. Ти пробував налаштувати до того сам, але система в нас доволі складна в силу того, що ми намагалися зробити систему дуже гнучкою і разом з тим деталізованою до пошуку і аналізу. Відповідно, якщо ти щось, чим більше ти його примітивізуєш, тим менш гострим інструментом і тим менш гнучким він стає. Так. Тому ми відмовилися в першу чергу від RSS, тому що RSS це зручно насправді. Якби ми зробили на базі RSS, ти просто би свою ленту RSS вставляв, ти б мав викладку тих робіт, які тобі підкидає Upwork, і тобі б не треба було бавитися просто ні з чим. Це вже фактично щось з того, що ти хочеш. Але втрата кількості робіт очевидна. Тепер дивись, і як тобі і твоїм лідгенам взаємодія з новими фільтрами? Грубо кажучи, в двох словах просто людей, які нас дивляться, ми взяли Тарасові необхідності по доменах, по типу роботи, яким він займається, ми просто їх розрізали на маленькі фільтри і зробили таку систему, якщо не помиляюсь, там порядка 40 фільтрів. Так, так, так. 40 з чимось. Насправді це покращило, по-перше, автоматизацію по тій причині, що GSD підкидав проекти, але він дійсно багато кількість зрізав все ж таки. Але тепер, коли вже є 40 фільтрів, а не 2, а не 1, тобто воно трошечки вже працює краще, і плюс це не просто 40 фільтрів, а вони якби між собою взаємопов'язані, в плані того, що один фільтр доповнює інший, і таким чином цей момент, що GSD обрізає дуже багато робіт, він якби утилізовується по тій причині, що ми іншим фільтром десь це підстраховуємо, прикриваємо. Ось. І який експірієнс, насправді проєктів падає багато. Тобто, з GSD в день може впасти для нас там 6-7 проєктів, і це є абсолютно нормально. Тобто це є наш в якійсь мірі об'єм. І що з такого ще цікавого, насправді, плюс GSD у нас є ж бот, і переважно не треба сидіти ні в інтерфейсі Upwork, ні в інтерфейсі GSD, по тій причині, що нам просто падає в Telegram бот, мені, лідгенам з GSD повідомлення, що типу ось новий джоб-пост опублікований. І лідгени прям сходу дивляться, там от ціна, клієнт, якийсь короткий опис, назва, і вони розуміють, чи це треба писати, чи не треба писати. І плюс ми вже перебудовуємо систему KPI для того, щоб вони
практично взагалі не шукали проекти, а щоб вони просто десь там, не знаю, займаються своїми справами, можливо, ще чимось іншим, якимись там джерелами лідогенерації. Тобто, ну, роблять якусь іншу роботу, але не сидять на апворку і просто тупо шукають проекти. Е, Тобто задача, щоб вони сиділи, прийшло повідомлення, бум, вони заходять в GSD, якби заходять, виходить, вже на саму вакансію, на сам джоб-пост, і пишуть класний кавер. І в такому форматі вони менше часу тратять, менше сил, і 100%. пишуть класніші листи, які мають торкатися клієнта краще. Я ж з твого дозволу підніму. Якщо ти пам'ятаєш, у нас було. Ну, якби ми запустили всю цю історію, виник такий нюанс, що стояли старі KPI, і вони були побудовані на кількості робіт, тому що А, якби. Ну, я в свій час теж ставив такі KPI, тому що я завжди закладав в роботу лідгенів. Те, що вони повинні витратити якийсь час на знаходження, і відповідно, так, щоб познаходити цю певну кількість умовно робіт, мені треба дати їм час, якби зробити це все ручками. А так. тут змінилася така диспозиція, і якби Лідгенів 2, а автоматизація пройшла, і відповідно звільнилось дуже багато роботи, і вони знаходять швидко ті роботи, які треба, бо вони прекваліфіковані, і тепер стало питання, що краще, напевно, зробити їм KPI по тому, наскільки якісно вони пишуть сам пропозал, а не Так. по кількості знаходження робіт, бо ця частина роботи їхньої банально автоматизована. Так, абсолютно вірно. Тобто зараз я ще в процесі цього переформатування. І в якійсь мірі, ну так, GSD, він тупо забирає весь цей процес пошуку, який займав до того 70% всього робочого часу, і це дає тепер змогу сфокусуватися на класніших кавелетерах, які будуть більш доцільними, які будуть більш торкатися клієнта. І, власне, це і є основним будь-який бенефіт, тому що, ну, коли вивільняється більше половина часу, ну, її можна зайняти набагато кориснішими речами і тим самим збільшити ефективність цього підприємства. Тому. Це, ну, я гадаю, що це, можливо, найбільша така значима історія. Ну і плюс, коли перебудується вже KPI остаточно на якість, на відповідь, наприклад, ну то це ж конверсія, я впевнений, що вона зросте набагато вище по тій причині, що ну, це будуть менш шаблонні, це будуть більш персоналізовані листи. Ну і 100%. плюс в них мотивація, коли я їй кажу, напишіть, будь ласка, менш шаблонний лист. Ну, окей, напишу, але нічого не вийде. А коли де це пряме розуміння того, що от за кожну відповідь. Тобто за кожну конверсію в інтерв'ю, наприклад, буде якийсь там бонус або закриття KPI. Ну, я впевнений, що людина буде працювати набагато ефективніше і краще, 100%. тому що це для неї основна, це якраз і є її основна задача. Тому що зараз виходить так, що основна задача це знайти проект і просто на нього податися. А тут так виходить, що тепер буде навпаки. Тобто не те, щоб податися, а виграти проект. Ну і мені здається, що це доволі такий серйозний підхід. Це насправді, ну, якби це, мабуть, один з нюансів, яким ми найбільше пишаємося, тому що сам тул з налаштуванням він починає давати саме ті результати, і так, як ми і хотіли. Тобто він дає тобі прекваліфіковані точні роботи, і він знімає тут час. І відповідно він зміщує акцент цілого робочого процесу лідогенератора таким чином, що йому не треба вже просто гасити час в безпосередньому знаходженні робіт. Це вже більше не основна мета його дня. А, абсолютно вірно. Тепер він може просто взяти і там, ну, хочеш, виділяєш йому значно більше часу, в який він повинен просто сидіти і намагатися дійсно написати 100% кастомний лист. А хочеш, він може там половину дня він займається апворком, причому він може займатися просто по ходу дня. Він там, наприклад, сидить і займається активним аутрічем в LinkedIn, йому падає нотифікація на Telegram, він дивиться, що робота та, яка нам потрібна, він моментально на неї моментально, умовно, там за півгодини, 40 хвилин відгукується і йде працювати в аутріч далі. А, Тобто сама efficiency його як робочої одиниці в компанії вона виростає значно. Добре, дивись, тоді ще таке питання ближче до практичних показників. Які в тебе от, станом на зараз, з досвідом твого користування, які в тебе показники конверсії станом на тепер? Мгм. Станом на тепер версію в 3%, скажу так. Тепер навіть з 2-3 ми виросли, я гадаю, до 3. Тобто це стало легше досягати. Плюс ну, варто відмітити той факт, що в якійсь мірі ми запроваджуємо цю систему в період свого роду спаду на Мгм. Upwork. Але я гадаю, що період спаду 3% це є крутий показник. Ну і тепер на новий рік ми ставимо для себе ціль 5-6% конверсії, тобто з пропозала в продаж. Мгм. Все-таки я гадаю, що це реально.
І поки що ми в процесі цього досягнення, я бачу, що є прогрес. Мгм. І коли до кінця ми доформуємо ці всі історії з KPI і переходимо на нові рейки, то я впевнений, що в пікові місяці це буде абсолютно не дуже реально, це буде стандартна цифра, яку можна досягнути, і якось так. Мгм. Я зрозумів. Ну, звучить прикольно, насправді. Я дуже радий, що у нас все настільки непогано рухалося з самого початку з імплементацією. Скажи, що, до речі, такий нюанс, який мені здається, варто підняти. Наскільки легко взагалі імплементувати GSD тобі було як рішення в команді? Я розумію, що ти якби будував це на основі комусь, бо ти наймав лідгенів, і ти відповідно під них вже мав GSD, але от мені цікаво, чисто як людям, які виконують цю роботу день в день, і тобі, як людині, які треба пояснити там і так далі. Наскільки це було важко, комфортно, некомфортно, чи зручно тобі працювати з ними в інтерфейсі просто групи, наприклад, в LinkedIn, пробач, в Телеграмі? Абсолютно звична історія. Це абсолютно не було складно. Тобто їм що Upwork, що GSD, для них це було нове. І нема проблем ніяких жодних. Саме з Телеграмом взагалі простіше. Телеграмом користуються всі. Це наш основний спосіб комунікації. Тому GSD це не є якийсь там, не знаю, супер наворочений плагін, який треба встановити, там активувати і так далі. Це по факту просто дав доступи. І, будь ласка, користуйтеся. Додавав групу в Телеграмі. Приходять тепер туди джоб-пости. В принципі, це все налаштування і онбординг займає 3 хвилини. Сказати лідгенам, слухайте, друзі, тепер у нас GSD, нам все порка, заходимо сюди, і взагалі тепер нікуди не заходьте, сидіть, чекайте, поки вам телеграм напишуть, і ви підете собі далі. Це не є. Я просто собі подумав, що якби я був лідом, я до мене просто кажу лідом, якби я був лідгеном, і до мене прийшли сказали, от вам інтерфейс, тут просто падають роботи, просто сидіть і пишіть. Знаєш, якби. Так і є, це не є, я не Нас, можу нас, нас будуть складно. дивитися швидше за все, можливо, фаундери агентств більше, але люди, які попрацювали на позиціях лідгенів, вони знають, що це марудна штука насправді. Це звучить дуже класно в такому випадку. Це звучить дуже класно. Добре, тут ще залишилося у мене кілька питань. Задам таке питання, знаєш, яке ставлять, що коли хочеш, щоб їх похвалили, і раз ти тут всі знають, всі розуміють, що тобі сподобалось, але все одно мене питання таке: які твої враження від співпраці з GSD, з нами як з компанією, зі мною особисто, і в принципі, наскільки тобі було важко чи не важко, можливо, були якісь моменти, які тобі не зайшли? Насправді, мені сподобалося з вами працювати, почну з цього. Тобто ви є приємні люди, комунікабельні, що є головне. В принципі, для того, щоб щось зробити, треба було дуже багато мене розпитати, аби почати якийсь аналіз, зробити якісь фільтри. І в цьому плані мені сподобалося те, що ви не набридали, те, що ви поважали чужий час. І, власне, процес цього такого онбордингу, можливо, якби я був там максимально вільний, це могло б статися за один день. Але так то ми це розтягнули, і це не було великою проблемою. Можливо, це буде дискомфорт для вас, але все ж таки мету ми досягнули. І це головне. Знову ж таки, ставилася пріоритизація на результат, тобто це не було, як знаєш, взяв, скачав якісь там дані, накліпав фільтрів, типу і до побачення. Це було видно, що пропрацьовано, це обговорювалися гіпотези різні, тестування тощо. Тому в цьому плані велика вам шана, повага і подяка, тому що ви підійшли до цього професійно. І що я можу сказати з точки зору, знову ж таки, говорити про якісь недоліки важко, тобто я не можу щось таке конкретне сказати. Мабуть, єдине те, що десь було, можливо, трішечки важкувато на старті, хоча, як я казав, це було нормально, але, можливо, є сенс десь це зробити простіше, я не знаю. Але в загальному на всіх етапах відчувалося те, що робота йде, процес не зупиняється, і, власне, робота виконується відповідально. Тому насправді в мене лише позитивні враження від співпраці, від умов співпраці, від знову ж таки цього такого людського підходу. Тому в мене тільки позитивні враження. Ще раз дякую вам, хлопці, за Е, допомогу. Тобі дякую. Тобі дякую велике, дякую. Тому що, знаєш, я це часто повторюю. Тут не питання, що це тільки від нас залежить. Ми прийшли паличкою, там помахали, все встановили, фільтри порізали, дослідили і тому подібне. Це все-таки, я тому і записую ці всі кейс-стаді, щоб показати, що успіх це питання кооперації двох сторін. Ми надаємо сервіс, надаємо продукт, але тільки фаундер, в принципі, може це все діло імплементувати, докласти зусиль і Так. досягнути цього прогресу разом з нами.
Слухай, а тоді таке питання: які ти от для себе, як фаундер, які ти для себе, можливо, якісь уроки виніс, висновки, якийсь експірієнс, щось таке, можливо, чим би ти хотів поділитись? Що треба боятися змінювати шаблони, змінювати ті самі KPI, тому що по факту це в якійсь мірі новий підхід, новаторський, отак Мгм. як я це зараз пробую імплементувати. Два, це те, що я б сказав так, дата завжди випереджає, в дизайні моєму, коли я щось роблю, дата-драйвен підхід це Мгм. найважливіше. І дата-драйвен підхід в якійсь мірі навіть може бути в лідогенерації, якщо я думав, що це неможливо. Тобто я б розумів, що цифри можуть бути всюди, і на базі них можна мати більше результату. Ось. Ну і плюс, який би я такий третій для себе взяв урок, це те, що немає процесів, які не автоматизовуються, і все можна покращити, якщо до цього й рухатися. Вот. Мабуть, це якісь такі основні інсайти, які я для себе взяв. Ну, такі речі, як купувати досвід людей, які в цьому спеціалізуються. Я думаю, що це. Ну, я це знав раніше, але це теж можна взяти як інсайт. Тобто не треба оце лізти і робити те, чого ти не вмієш, тому що я впевнений, звучить наче от дослідження, ну проаналізуй. Але я впевнений, що я в цього ніколи би не зробив на тому рівні, на якому робите це ви. Тому це теж хай буде інсайтом цього всього досвіду. Тарас, якщо тебе це буде гріти, я не впевнений, що я зроблю дизайн на твоєму рівні. А, Окей. а, тому ми тут квити. Добре, тоді ще наостанок таке питання. Кому б ти зі свого досвіду міг порекомендувати продукт і цей сервіс? Думаю, всі, хто працює на Upwork, тобто GSD це така історія, яка не тільки для тих, хто там генії, фаундери агенцій і тому подібне. Все ж таки, це для всіх, хто користується Upwork, тому що я пам'ятаю, я почав користуватися GSD буквально там за тиждень-два до того, як найняв перших генів. Мгм. І в якийсь момент я його тоді використовував ще як фрілансер. Мгм. І це теж було зручно, тому що знову ж таки, в будь-якому випадку процес пошуку роботи на Upwork – це знайди проект. Напиши кавер, продай клієнту. Тобто, ну це неможливо щось одне з цього викинути. Мгм. І власне цей продукт підходить абсолютно всім, як і фрілансерам, так і агенціям. І я би порадив це будь-кому, хто працює на Upwork. А стосовно досліджень, які ти зробив, я рекомендую їх, мабуть, всім, тому що як ти можеш продавати щось, не знаючи, кому ти це продаєш, і як ти можеш бути в чогось впевненим, не маючи жодного факту, цифри, яка це може підтвердити. Ну, тобто це вже чуйка якась, а не факт. Ну, а як не як факти, це істина, це головне. Тому я гадаю, що усі, кому хочеться знати і продавати більш точніше своїм клієнтам, це дослідження. Ну, а GSD це прям всім, хто працює на Upwork, тому що це реально економить половину часу. А, Не можу з тобою не погодитись. Знаю 100%. Блін, дякую тобі величезно. Дякую тобі за купу добрих слів. Сподіваюся, все заслужено. Бажаю тобі великого успіху в твоїх подальших імплементаціях, в зміні, яку ти собі запланував. Всяко будемо тебе підтримувати, в випадку чогось допомагати. Тому дякую тобі ще раз велике і дякую за твій час. Дякую тобі. Насправді, це в мене зараз відпустка, і це була доволі прикольна зустріч. Я знов захотів вернутися в роботу. І дякую вам за допомогу, за теплі слова, за те, що дали можливість спробувати це на собі, тобто весь цей продукт, всю цю історію. Я щасливий і ще раз дякую вам за цей час, який ми працюємо разом. Тоді тобі гарного дня і гарно догуляти відпустку. Добре, окей, дякую. Тобі теж.